Біфрен. Спокій за ясної голови. Це... Нова бібліотека була. Було, ну, було тут. А ставити її, як же ж це? Книжки всі ж новенькі. Ми такі святі, чи що? Віктор і Валентина Ганцеві досі не можуть звикнути до зйомок і до того, що їх називають героями. Він водій, вона сільська бібліотекарка. На цьому запорожці, який не дожив до перемоги, вони врятували з читальні більше тисячі книжок. Нині не скажуть, що бібліотека була зруйнована. Однак це сталося у ніч з 9 на 10 березня. Бомба впала прямо в центр нашого зерноскладу. І оце все. Тут було страшне. Жахіття було, жахіття. Тут все, оце було повибивати все. Село Солдатське десь за 20 кілометрів до російського кордону. Раніше, як і у більшості прикордонних сіл, у центрі стояв пам'ятник радянському ідолу. Пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну. Знесли, як полагається. Оце українськими квітами у нас було розмальовано. Це осколки, да. До вторгнення тут навіть говорили переважно російською, адже за дружби народів село більш-менш існувало. Однак у 90-х потроху все почало сипатися, а з розваг лишилися хіба ось цей будинок культури та старенька бібліотека. Така була ситуація, що дом культури так от, ну, все вже пішло, і кіномеханіка все уволили. В 90-х, да, оце вже перестало у нас і кінозал существувати, вже перестало, що не було вже у нас ні кінозала вже. А так уже було, жіночий ансамбль був, ну, які концерти. Це ось була бібліотека наша стара. У них стара бібліотека була у будинку культури, який не опалювався. Ця жіночка повинна була вдягнути на себе там кучу кожухів, щоб зимою там взагалі сидіти. Вони звикли бути маленькою, якось там 2х2 кімнатки і все, і вважати, що це бібліотека. Децентралізація ситуацію змінила. Село приєднали до Тростянецької громади. Там підключили німецьких спонсорів, нащадків цукрозаводчика Леопольда Кеніга, які раніше допомогли обладнати мультимедійну читальню у Тростянці. У результаті в Солдатському отримали бібліотеку, про яку і не мріяли. Я навіть не очікував. Вони сказали, ми хочемо бібліотеку. Я думав, там дорогу, там якийсь дитячий майданчик поставити, не як зазвичай, якусь качельку, карусельку і так далі. А вони попросили бібліотеку. Коли приїхав знімати сільську бібліотеку, а тут такі гарні парубки ходять. Ух! Ну, а тепер заздріть. Оце обстріляне нещасне село. Бібліотека тут така, що її в Києві, в принципі, ну... Не кожна таким може похвалитися. Тут є буквально усе. Мультимедійна дошка, майже кінозал, комп'ютери та, головне, новенькі книжки, яких понад 1000. Мауглі оце із мого дитинства. Я б їх всі похватала. У нас приходять дітки, і вони, ой, а я оцю візьму, а я оцю, і я оту. На День Святого Миколая вона відкрилася, а 24 лютого пішли російські війська. Фактично росіяни пройшли повз село. Пані Валентина згадує, якими переможцями окупанти себе тоді бачили. Сиділи ж оці ж військові, і нам так, знаєте, якось з посмішкою махали даже руками. Вели себе як переможці. Вони думали, що не буде ніякого сопротивлення, як кажуть, і вони підуть далі. Ворожа техніка рушила на Тростянець, а у село, кажуть місцеві, зайшли наші військові. Відтоді росіяни мстилися. Ось наслідки їхніх атак. Осколки, от можете подивитися, оце отак розліталися тут осколки. Так виглядає тутешня школа, де вікна просто затягли плівкою. Ці вікна повибивані, ми прибирали всі. Дуже сильна ударна вальна, порушений дах. А так гордість села – зерносховище.
Саме звідти після потужного удару прилетіло по бібліотеці. Вони і звідтиля стріляли і з ахтирки, і на ахтирку. Дуже, що все було розгромлене. Тут було повністю вікна всі повибивати, і все стеля впала. Тут все валялося у глині. Пів сьомої ранку мені вже подзвонили і сказали, бібліотеки нема. Як це бібліотеки нема? Вона попрацювала 2 місяці. 2 місяці. Люди просто насолоджувалися. Досягнена це наша бібліотека, який сюди ходять і старі, і малі. Це в нас як центр нашого спілкування. Тоді і став у нагоді 40-річний запорожець родини. Чоловік возив, дружина керувала процесом. Чоловік каже, Валь, давай пособираємо всі книжки, тому що вони ж новенькі. Давай, ладно, пособирали ми книжки, але ж літали літаки, були вистріли. Люди не виходили вже з домівок. Це вивозили і на багажничі грузили. Ну, поламався. Про себе навіть не думали. Ви знаєте, от уже потім, уже як уже пройшло це все, уже ж потім думаєш, як це ми могли всю бібліотеку привезти? Перевезти. Це просто ми з чоловіком буває сидимо ось і думаємо, як це ми змогли. Читати самим часу не було, війна на дворі. Вони ж були позапаковані, ви що, у нас же ж тут стрілянина була. Ви їх навіть не витягали вдома? Не витягали. Ми їх так позапаковували, чоловік, ще й скотчем позакривав усі, щоб плінка ні одна не пройшла. Коли там стався авіаудар, авіанальот, там і градами їх обстрілювали. І мені перезвонили, сказали, що бібліотеку спасли, кажу, як спасли. Мене не то, що задивувало, мене вона шокувала, ця історія. Щойно село звільнили, бібліотеку відремонтували у першу чергу. Зробили нам ремонт, а ми все привезли сюди і поставили на свої місця. Як була бібліотека, так вона і осталася. Я пам'ятаю кожну книжечку, де вона стояла, на своєму місці. У них щось не гаразд з головою. У цих росіян. Сама назва цієї книги говорить про те, що нема щось з головою у них. Нині тут знову діти, їх у селі десь 50, приходять і побавитися, і на заняття, поки школу не поремонтували. Тетянка, одна із завсідниць, прийшла отримати підручники для себе і друзів, а ще подивитися, що нового почитати. Одна дівчинка, що вона приходить і каже, а це моя книжка, а чому твоя, це ж бібліотечна. Ні, я ж її читала, а ще ж візьму раз прочитаю. Хоч справжніх книголюбів не так і багато, тут є ігри, інші розваги, а головне – можливість забути про війну і, бодай, тимчасово повернутися до звичного життя. Так не хотіли себе думати. Ви знаєте, я без перерива була. В телевізорі про війну весь час, а тут хоч про життя трохи. Ну, то прийшли, то чай попили тут от із дівчатками. Ми ж відкрили свій такий як гурточок. Валентина хвалиться вишивками, які встигла зробити ще до війни. В одній навіть голка з ниткою лишилась. До війни почала вишивати. Це ми вчився. Та красу відклала на потім. Поки в селі стояли наші вояки, вона попри обстріли з подружкою носила їм їжу. Тепер збирається опанувати в'язання шкарпеток. Я ще не пробувала. Ну, так. Чоловікові не в'язали? Наскільки? Не в'язали, ні. А солдатам? А солдатам будемо вчитись. В'язати. Ну як же? От ж зима підходить, ви що, такі люті морози може будуть. Чоловік і не проти до своєї дружини за десятиліття разом, він, мабуть, або звик, або навпаки, зовсім ні. Так, дуже. Пишається. Ну все ж, ну така от безотказна. Ти нос замазав своїм, відкривав і замазав нос. Подвигом те, що зробили, вони не вважають, та й люди їх зрозуміли не одразу. А ви їх тягаєте? Валь, ну раді Бога. Ніхто не поняв, чого ми веземо додому. А коли вже назад привезли, то всі вже поуспокоювалися і все було добре.
Війна показала, що бібліотеки країні потрібні. А війна показала ще одне, що в нашій країні дуже багато героїчних людей, які готові заради країни, заради тої місця, де вони працюють. Якщо створені нормальні, комфортні умови роботи, людина це теж буде захищати. І оцей приклад дуже сильно показує якраз ті зміни, які відбуваються сьогодні в українському суспільстві. А з іншого боку, можливо, то просто люди такі, які люблять свій дім, те, чим живуть, і ні за що не полишать. Моє рідне село, тут мої батьки, вийшла заміж, народились діти. І ви знаєте, де б я не була, як заїжджаю в своє рідне село, і думаєш, я приїхала додому. А ще вона мріє, що в бібліотеці колись будуть показувати кіно, адже у Солдатському його не крутили, мабуть, із 90-х. Сумщини, Ольга Чайко, Дмитро Кобзар та Сергій Марченко. Факти. ICTV. Єдині новини.